Він продовжує наступати, свідчить статистика. Хворих щодень більшає. На сьогодні вже 3,5 тисячі. Щоб протидіяти поширенню, потрібно вакцинувати великі групи людей, зокрема і вчителів. В Одесі лише половина педагогів отримала щеплення першою дозою. Щоб навчальні заклади продовжили роботу під час пандемії, за умовами МОЗ, імунізованими мають бути щонайменше 80% учителів. Тому для пришвидшення вакцинації педагогів в Одесі школами та дитсадками вже їздить мобільна група медиків, які і щеплюватимуть цих охочих. В одну з таких шкіл завітала і наша Ольга Дунська. І чи багато вчителів хочуть вакцинуватися, вона далі розповість. Далі ви читаєте, дуже уважно читаєте, відповідаєте на питання – так або ні. Якщо є хронічне захворювання, то пишете. Якщо є алергія, пишете. Доки освітяни заповнюють документи, необхідні для вакцинації, мобільна бригада розгортає пункт щеплення у шкільному медпункті. Скажіть, будь ласка, на яку вакцину ви прийшли? Pfizer. На Pfizer, так? Це у вас перша доза буде, так? Кілька хвилин на вимірювання температури та огляд пацієнтки. І вчителька української мови Надія отримала першу дозу вакцини. Поки що я не відчула болі. Я сподівалася, що буде набагато складніше. Ну, щоб уберегти себе трошечки, щоб не було, не дай Бог, яких наслідків, то вирішила прийти. А Олена Максюта отримала вже другу дозу. Першу робила у центрі вакцинації. Тепер радіє, що щепитися можна просто на роботі. Основна рушійна сила, причина, чому я це роблю – бажання працювати в умовах, які наближені до традиційних. Адже дистанційне навчання, воно не може дати повного обсягу, про який мріємо ми, вчителі. Побічні ефекти рідко, але все-таки трапляються, каже лікарка мобільної бригади. Втім, це ніщо порівняно з можливими наслідками коронавірусу. Після вакцини може бути місцева реакція така, як у вигляді болючості у руці. Наступне – це підвищення температури, як правило, це на протязі доби, але легко знімається парацетамол. У цей медпункт на вакцинацію записалися майже 150 працівників шкіл. Щеплюють шкільних учителів, технічний персонал та вихователів дитячих садочків з усього району. На вибір освітянам пропонують 3 вакцини – Pfizer, Moderna або CoronaVac. Якщо 80% педагогів будуть щеплені хоча б першою дозою вакцини, то школи і садки у жовтій зоні зможуть працювати у звичному режимі. Відповідну зміну невдовзі має ухвалити уряд. В жовтому рівні епідемічної небезпеки школи будуть працювати тільки тоді, коли в них буде 80% педагогів вакциновано як мінімум однією дозою вакцини. В червоному рівні епідемічної небезпеки вже тільки як буде двома дозами повний курс вакцинації, як це передбачено. У школі номер 13 навчаються майже 2,5 тисячі дітей. Показник вакцинації педагогів тут – один із найкращих у місті. Та необхідних для роботи 80% усе одно немає. Є вчителі, які принесли довідки від лікаря, кому на сьогодні не рекомендується щеплення. Вагітна, сосудиста дистонія сьогодні, хвороба. Сьогодні така, яка заважає. У нас дуже багато на сьогодні мають одне щеплення. І тому ми чекаємо, щоб було 2 щеплення, і може ми і вийдемо на 80%. В Одесі однією дозою щеплені трохи більше половини вчителів та вихователів. Багато колег очікували на те, що місто отримає Pfizer. Сьогодні місто його отримало. В нас достатньо велика кількість сьогодні тих закладів, які наближаються до тої цифри, коли вже школа або садочок зможе повноцінно працювати. Якщо їх було 17 минулого тижня, то вже зараз ми маємо 36 закладів загальної середньої освіти і приблизно стільки ж садочків. Вже цими вихідними в Одесі працюватиме 10 центрів масової вакцинації для всіх охочих. А з понеділка мобільні бригади відвідуватимуть школи та садки. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.